зону. Від чого відмовляється? 53 суддя. Добре вивчили ці права свої? Так. Чоловік, а звідки знаєте, що права, що 63-тє? Юридичне образування маєте? На відеозапис, що служили 20 років по повністю. Що, в міліції служили? Так, я казав. Ні? Ви особисто. Валерію прохив. Ви сказали, що ви служили 20 років в патрульній міліції. Патрульній службі. Ви порушили права поліцейського. Так, порушили. Свої права? У вас докази є якісь, що я їхав. Так ви в нетверезому стані. Так, але я не їхав. Вон, дядько, там з боку сидів. Бачите? Ми вас зупинили винятково. Дядько якийсь стверджує. Дядько якийсь стверджує, що керували саме ви. Вон, дядько, який стверджує, що керували ви. З мене робите придурка чи що? Ні, ми робимо, ми стверджуємо факт. А ви з боку сиділи, так? А де ж ви сиділи? Ви з боку. Ну, чи на задньому сиділи? А чого ви вийшли з-за керма? Ми вас трошечки виняли з цієї сторони. То хто їхав за кермом? Маврик. Хто? Оцей що з боку сидів. Ну хто ж їхав? Ну, ясно, що він. А ви вживали сьогодні? Трошечки. Чи не вживали? Ні, це вже моє особисте. Ні, ну особисте, я питаю. Ну, може, він каже, що ви водій. Тоді вас забираємо на свідчення як водія. Ви посвідчення водія взагалі маєте? Вообще, взагалі? А? Ну, ви не водій взагалі? Я не водій. Я не їхав. Бо я не їхав. Ну, то що ви хочете? Так хто їхав, чия машина, де? У мене зареєстровано. Я не їхав. Скажіть, людина каже, що він не їхав. Як не їхав? А хто їхав? Ну він каже, от він сидить, дивіться, от тут, поруч. Він п'яний? Звісно. То його забираємо за водія? А як все, поїхали, в нас свідчення, їдемо, вас забираємо. Звісно, його. Ну, нічого. А може ви їхали? Чуєте? Ні? От скажіть, у вас совість є? На чого ви на дядька брешете? Це я дядько їхав. Так, а він каже, ні, так? Як мій? Дайте гляну. Давайте, ну, в очі йому подивіться. Я вважаю, ще я тобі розкажу. Так хто їхав? Ну, то що, ззаду там їхав? Ага. Ну, тоді все зрозуміло. Якщо ти ж ззаду... Так, зрозуміло. То що, бреше? От собака. Я не знаю, що той дядько там... Ні, водій, він взагалі їхав, вийшов і пішов в поле. Так. А водій, може був якийсь третій водій? Четвертий. І так троє. Так. Четвертий то був третій якийсь, до він їхав. Ну так, він вийшов і пішов, мабуть. А може, убіг? Поле. Так, побіг. О, трошеться пальчик. Дайте чого? А звідки ви знаєте, вмієте так вже робити, розмовляти? Ви в ДАІ працювали? Я ні, ніколи не ніколи в житті не працював. Я мені такі підозри, що ви так про руки, то а ви... чого так? Ну, не знаю, так я вас так, всі даїшники, коли я показую, так питають, у вас руки викладають, дихніть вам, на мене. Я за рулем ніколи не керував, не керую. І втік водій втік в поле. Ні, той водій втік. Водій ваш втік. Поліція, дивіться. А. Я сидів, порвали мені куртку, так? Да? Це капець. Порвали мені це. Завтра я піду напишу скаргу в прокуратуру. Правильно, на них тільки прокуратура. Звісно, да. Прокуратура напишу. Ви що, совість є у вас? Нема в них совісті абсолютно, не тільки закон. Які я п'яний, я що, хитаюся вам. Кошти я підізьмуся ще більше, як ви. Ви їдете на обслідування? Звісно, їду. Все, їдемо. Все. Забирайте. Машину, боронь Бог, зачепіть. Та ні, то до чого вони до машини мають? Як пише? Коли транспортний засіб перешкоджає руху. Перешкоджає руху. Які документи на транспортний засіб? Нема мене. Питання. Чи це транспортний засіб? Знімайте, знімайте, пані. Знімайте, покажіть там по всіх інтернетах. В 12.30 поступив телефонний дзвінок на лінію Автомайдана, що по вулиці Конякіна рухається автотранспортний засіб, який підозріло себе веде, порушуючи правила дорожнього руху, здійснюючи небезпечні маневри. Після чого учасниками Автомайдану було виявлено даний транспортний засіб, який зухвало себе вів на дорозі, про що повідомили працівників патрульної поліції, які даний автомобіль на вулиці Кіросівській зупинили, але він почав втікати. Працівник поліції зацепився за двері. Даний водій просунув працівника буквально метрів 20 по асфальті, після чого почали переслідувати, і от даний автомобіль зупинили в село Прилуцьке. Хто за кермом? Це підроблене відео, правда? Сфабриковане. Дідусь сидить поруч он там. Зараз буде відео, ваше обличчя буде повністю. Ні, та це брат, мабуть. Ні, почекай, то я тоді їхав тверезий. А, ну понятно. Я тоді не пив, брат, пив. Ти що, дурний чи що? Це 10 хвилин відео показує. Я тоді їхав тверезий, і ніколи я не вживав і вживати не буду.
Тобто ви не пили зараз? Звісно. І ви не п'яні зараз? Ні, почекайте. Я випив 100 грамів, але не тоді, коли їхав. А зараз випили? Так, да, з ними випив в машині. Зараз в машині випили? Так. Да. Ага. Бо холодно було. А коли саме, ну там 20 хвилин назад, півгодини назад, коли ви випили? Ну десь хвилин 10. Надійшло повідомлення від учасників автомайдану про те, що вони виявили особу, яка керує транспортним засобом і має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Зупинив, підійшов, пояснив, в чому суть, пояснив причину зупинки і пояснив процесуальні дії, які будуть наразі здійснені. Запропонуємо пройти драгер на встановлення факту алкоголю. Громадянин відмовився. І в цей момент заблокував двері, вікно було відчинене, коли ми спілкувалися, зачинив двері, поставив транспортний засіб на передачу і починав повертати ключ, щоб завести двигун. В цей момент я попросив, щоб він це припинив, ці дії, тримався за бокову арку. І машина завелась, почав їхати. Ну, я схопився, щоб там далі не попасти під машину. І так з ним проїхав кілька метрів. Ну, і потім впав. І внаслідок цього вже трошки форму собі попсував. За якими статтями буде особа оформлятися? 130-та за керування стані алкогольного сп'яніння, 126-та, тому що в нього немає взагалі ніяких документів на транспортний засіб. Ну і будемо оформляти, напевно, що опір працівникам поліції, невиконання законного розпорядження. Все.